шик до носика, сопельки з носика. Ну, ми також вам сьогодні обіцяли, що квіти, які вам ви отримали від коханих, вони можуть отримати друге продовження. Життя. Так, ну і поспішайте їх викидати, бо деякі можна посадити знову. От нарак, як, наприклад, троянди. Я, отже, як виростити троянди з букету, знає, звичайно, наша садова фея Тоня Лесик. Тоня, доброго ранку. Ти сьогодні доброго з трояндами ранку. Якраз. Щербу. Ох, які ваші метрові. Ти і... ось так їх годувала, як нам розповідала, змінюючи водичку, підживлюючи. На ніч виносила в холодне приміщення, додавала аспірину, трошки горілочки, все по рецепту. Мене і вони збереглися. Головне запитання в цій історії, коли мені питають, чи обрізати вам палиці, я кажу, звичайно, в мене немає таких ваз. Так купи нарешті. Так куди я її? У сусідам на четвертий поверх поставлю, щоб в мене на п'ятому вони визирали. Ти не в нірці живеш. Давай вже так. Ну так, ну я насправді отак підрізаю троянди. Це неправильно? Правильно. Але ти переплачуєш. З точки зору декору, якщо тобі подобаються більш короткі троянди, це красиво. Мені здається, що краса... Але вони дорожчі. Так. Тому так, ти переплачеш. І якщо ми говоримо про розмноження, то як подарувати друге життя троянд, то краще брати з довгими ось такими стеблами. Угу. І робити це, коли троянди ще не повністю зів'яли. Вже не в той момент, коли тут вже немає пелюстків і ви вже їх викидаєте. Десь ось тільки починають по краю вони підсихати, одразу можна переходити до процедури розмноження. Одразу скажу, що розмножуються краще з моїх спостережень троянди саме червоного та рожевого кольору. А це більш... на що впливає? Кольор на це впливає на розмноження? Так, вважається, що більш якби суміш сортів та гібридів є в інших кольорах, в жовтих і помаранчевих. А, тобто і це більш натуральні? Більш натуральні, так, і вони гірше вкорінюються. І ще такий момент, що іноді саме голландські троянди теж гірше вгорінюються, ніж вітчизняні. Але це все нюанси, потрібно експериментувати. Отож, для того, щоб вкорінити таку троянду, нам необхідно зробити живець. Нам не підходить верхня частина, тому що тут надто гнучкі, тому ми відрізаємо. Верх залишаємо для вази. Я думаю, що ми викидаємо, тобто це можна лишити. Саша, твій букет. О, мій розмір ідеальний. Далі, нижню частину ми також обрізаємо. Нам необхідно, щоб на нашому держаку було десь 5 вічок. 1, 2, 3, 4, 5. Вічки – це там, де листочки мають? Вічки – це бруньки, так, ось. Колючки. Колючки, так. Ось звідси ми прибираємо стебла і прибираємо листя. Вони нам не потрібні. Саш, ти знаєш, і ось так от, робимо ми ще декілька таких держаків. До речі, розмір ось цих наших живців, так, все, Саша, ти з цього робиш букет, розмір наших живців має бути по товщині десь як олівець. Це ідеально. Якщо занадто тонкий, теж буде погано вкорінюватись, і занадто товстий, теж, як правило, вкорінюється гірше. Ось, олівець. Далі у нас є три методи. Перший – це найпростіший – поставити ці живці у воду і чекати, поки через деякий час тут у нас почнеться утворюватись коренева система. А потрібно додавати туди якісь укорінювачі, краще знову ж таки, аспирин? Стимулятор. Ні, стимулятор типу корневіну або просто соку алоє. Для того, щоб краще вкорінювалися. А скільки соку алоє? Багато треба? Ну, десь 2 столові ложки на склянку, якщо ми вже вичавили сок. І в такому стані, коли почнуть тут утворюватись такі біленькі корінці, ми пересаджуємо. Але метод у воді, він більше підходить для літнього вкорінення і не завжди спрацьовує. Десь процентів на 50-40. А ось метод у ґрунті більш продуктивніший. Тому я рекомендую використати одразу землю. Для цього ви можете також на декілька годин намочити ваші живці. Потім зробити отвір в ґрунті і на 2 бруньки занурити в землю. Достатньо глибоко. Так. Це сантиметрів виходить так 7-10. Ні, так, трошки. Зараз я занурю. Думаю, так, притискаємо, зволожуємо. А ґрунт має бути вологим чи ні? Ґрунт має бути досить вологим. Так, його полити перед цим. Його полити, зволожити для того, щоб потім
менше турбувати нашу троянду. Кислотність впливає, я як професіонал. Давай так. Кислотність ґрунту. Троянди люблять нейтральну реакцію. Це десь 6,5-7 pH. Це я перевіряти не буду, я просто спитаю, кислий чи не кислий. Це ти просто згадав, так? Так. Так, і далі, як сказала вживаля, традиційна банка. Але у нас буде не банка, у нас буде більш сучасна, ми вже йдемо в ногу з часом. Ми використаємо ось таку пляшку. Зараз я трохи ще вкорочу. А, тобто вона має повністю? Вона має повністю, і ми робимо такий міні-парничок. Чим мені подобається пляшка, що вона має у нас функцію одразу ось такого провітрювання. Ми можемо відкривати, для того, щоб не було конденсата вологі, і сюди ж можемо поливати акуратно. А скажи, а конденсат вологи – це погано? Це погано, це погано. Тоді починає загнивати, починає вкриватись пліснявою і грибкові захворювання. Отож, якщо ви використовуєте банку, то вам необхідно періодично відкривати і, наприклад, раз на добу провітрювати, щоб не було конденсату. Якщо у нас пляшка, ми можемо не чіпати конструкцію, а просто відкривати ось цю А навіщо прищу. Тоді? Я думала, що ці всі банки накриваються саме для створення цього парникового ефекту. Так, парниковий ефект, він має бути. Це вологість і температура. Угу. Але якщо дуже багато конденсата, починається надмірна вологість і загнивання держака ось в цьому місці. Зрозуміло. Тобто протирати цю банку всередині не треба, просто відкрили? Ні, просто відкрити, повітря зайшло, конденсат піде і все. Як зрозуміти, що цей саджанець? Правильно, вкорінився. Ми це зрозуміємо, коли у бруньках почнуть накльовуватися нові такі початки листочків. Угу. Тоді ми зрозуміємо, що процес пішов. Але хочу вам показати ще один метод, який називається по-мексикански буріто. Тому що це? В цьому методі ми загортаємо по принципу мексиканської закуски наші живці у газету. Для цього треба виписати газету спочатку, бо вже давно такого просто робимо, буріто. Ось так от загортаємо. Далі зволожуємо газету. Вона має бути така досить волога. Я поки схематично. Далі нам необхідно пакет, щоб теж була така міні-тепличка. Тобто ми все одно створюємо парниковий ефект. Так, парниковий ефект, але цей метод мені подобається, що вам не потрібно займати місце на підвіконні, не потрібно ніякі горщики, нічого робити. Ось в такому вигляді ви кладете вашу троянду в холодильник. Можете навіть, якщо у вас є веранда, десь повинна бути температура 5-10 градусів плюс. Періодично дивитесь, щоб газета була волога, і через приблизно місяць-півтора у вас ось тут почнуть початки кореневої системи вже утворюватись. І в такому вигляді ви можете вже висаджувати ваші саджанці, наприклад, в вазони або літом навіть в грядку. Тонечка, а не почне коріння і зверху, і знизу прокльовуватися? Ні, воно буде прокльовуватися в нижній точці. Тільки в нижній, так? Так. Добре, я так на всяк випадок. Перепитала. Є якийсь особливий догляд за такими трояндами? Звичайно, ми весь час контролюємо вологу, поливаємо, і як тільки живець вже почне розвиватися і почнуть утворюватись листя, це означає, що він прижився, ми даємо йому ще деякий час в горщику, і, наприклад, вже влітку або пізньою весною можемо висаджувати такі троянди в клумбу. Але на осінь обов'язково їх прикрити, тому що вони ще не адаптувалися, молоді кущі, щоб вони гарно перезимували. І ось такі троянди можуть у вас бути і на клумбі. Клас, клас. Тепер ви знаєте, якщо ваша кохана просить вас метрові троянди, це не просто забаганка, вона хоче кущики троянд. Кущики повисаджувати. Дякуємо тобі, Тоня, за прекрасні поради. А що в тебе в сюжеті? В сюжеті у нас підготовка насіння до посадки. Вже стартував сезон розсади. І як обирати та готувати насіння, дивіться в нашому сюжеті. Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик. Кінець лютого особисто для мене час, коли вже слід проводити інспекцію насінневої колекції.
Деякі насіння потрібно вже викинути, деякі навпаки докупити, а іншому потрібні спеціальні підготовчі процедури. Про це сьогодні і поговоримо. Для початку згадаємо загальні правила зберігання насіння. Краще це робити або в герметичних паперових пакетах, поліетиленових, можна також використати скляну тару або пластик. Головна умова, щоб до насіння був мінімальний доступ повітря та вологості. Іноді я додаю в свої контейнери ще ось такі пакетики з сілікагелем. Дуже часто їх можна знайти в коробках з новим взуттям. Ці пакетики гарантують сухість повітря. Головне питання на сьогодні – чи зійде це насіння взагалі? Причинами можуть бути або неправильні умови зберігання, або ж терміни. Ось, наприклад, показовий пакетик. Тут написано «Придатне до 22-го року». Цікаво, що це означає? Чи можна посівати ще в цьому сезоні, або вже ні? Пропоную перевірити це експериментально. Перший метод – це пророщування. Для цього беремо паперову серветку та гарно її зволожуємо. Насипаємо насіння, загортаємо та ставимо в тепле і темне місце. Регулярно підливаємо воду, щоб зберегти вологість. Через декілька днів перевіряємо результат. Поки в нас ще є час, можемо перевірити схожість насіння ще одним надійним способом. Так званий тестовий посів. Ось у мене є невелика грядочка. Далі все, як на справжньому городі. Розбиваємо грудки, розпушуємо ґрунт та робимо рядки. Далі гарно зволожуємо та висіваємо насіння. Загортаємо і ставимо в тепле місце. Через декілька днів спостерігаємо, чи з'явилися сходи. Якщо сходів багато, це означає, що якість насіння добра. Якщо ж зійшло дуже рідко, то при посіві необхідно збільшити норму висіву. Ну і ще один спосіб, всім відомий ще з бабусиних часів. Це тест з соляним розчином. Але я цьому способу не дуже довіряю. Сучасне насіння не завжди піддається такій перевірці. Є група рослин, насіння яких потребує спеціальної підготовки, зокрема стратифікації. І в нас ще є час, щоб це зробити, так як в середньому терміни стратифікації від 2 тижнів до 2 місяців. Для цієї процедури мені знадобляться ватні диски. Можна взяти також марлю або вату. Гарно зволожую та висипаю насіння. Закриваю зверху ще одним ватним диском та пластиковою кришкою. Перекладаю в пакет, закриваю, щоб не випаровувалась волога. Тепер необхідно покласти його в холодильник на 30-40 днів. Не забудьте підписати дату, коли ви почали стратифікацію, щоб потім орієнтуватися в часі. На відміну від тієї ж лаванди, існують культури, які потребують навпаки – не холоду, а прогрівання. Це дозволяє уникнути багатьох захворювань, підвищує стійкість насіння, а також прискорює схожість. Для цієї процедури мені знадобиться гаряча вода приблизно 50 градусів Цельсія та тирса. Поливаємо водою, розкладаємо насіння і краще поставити в тепле місце на 1-2 години. Отож, поки в нас є трохи часу, раджу зайнятися своїм насінням, щоб потім марно не чекати сходів та не пересівати. Вже час про город думати і про весну. Ти прямо нас туди таки направляєш думками. Вже на вулиці така погода, що вже час не тільки думати, вже робити. Я вже вчора обрізала свої гортензії. І можна? І вони не змерзли? Так, вже можна. Деревовидні гортензії вже можна обрізати, поки вони не почали зростати. Ще більше інформації, що можна робити вже в саду та на городі, можете подивитися на моєму YouTube-каналі «Королева капусти». Там я ділюся своїми всіма дачними секретами, зокрема, як робити самостійно ґрунт для розсади. Вийшли нове відео, зараз якраз час цим займатися. Клас, дякую тобі, Тонь. Привіт і дякую вам, нашим глядачам сніданку-вихідний, за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити і дізнаватися ще класні рецепти або бути в курсі актуальних подій, то обов'язково тисніть ось тут знизу і підписуйтеся, а ми будемо з вами на зв'язку. Зранку і ввечері, у будь-який час.